будуть, коли ми будемо в форматі чотирьох сільських рад. Ви прекрасно розумієте і знаєте, або повинні знати, що ще одна сільська рада, яка чекає до виборів Старицький, Скамишівський район, ще Ститненська сільська рада, яка також виявила бажання бути в форматі чотирьох єдина, просто умовно вони говорять. А є голова Ситненська? Можна? Ви бажання? Дмитро Сергійович, а я ж розмовляв, ви мене запитали, я розмовляв. Ви зараз говорите, що голови, що... Але ж я закінчу, кожен, ну, я думаю, може далі відповідати. Добре, я вас... Тож по цим критеріям чотирьох сільських рад ми абсолютно підпадаємо. І хотів би нагадати ще про те, що критерії – це є бажане, але воно не зафіксоване жодним законодавчим актом щодо площі, кількості, спроможності і так далі, і тому подібне. Але навіть попри це, те, що ваші дії вчинили, що ви нас віднесли в перспективному плані до Новоселівської, то задайте питання, а в Новоселівці ЦНАП вже є? І інші питання.